Ну що ж, сьогодні нарешті ми дійшли до самого цікавого нівеліра, новинка. Попередні відео ви вже, напевно, дивилися, але сьогодні у нас 16-лінійний 4D нівелір. І зараз ми з вами подивимося, як він працює. Значить, тут йде дві батареї, вже акумулятори всередині вказано. 16 ліній, зелений промір, 30 метрів. І зразу звертайте увагу, навіть є пульт для роботи. Перед вами, ось він йде в такому досить міцному ящичку. Так, інструкція. Значить, нівелір уже ми поставили на штатив, штатив не йде. Значить так, зарядка йде від 220. Тут досить великий комплект, ось такий тут перехідничок у нас. Крім того, ви маєте триногу на стіл, наприклад. Два акумулятори, 2400 тут у нас ємкість, досить якісна сама батарея всередині. Дві штуки, бо ми вже один поставили. У нас пультик, столик піднімати вниз вверх і магнітка, на, наприклад, на метал. І зараз ми з вами перейдемо безпосередньо до нівеліра. Ось він перед вами. Вигляд досить такий стандартний, можна сказати, але він має ряд переваг, наприклад, над іншими. Штатив в комплекті не входить. Прошу звернути. Значить, батарея у нас тут. Включаємо ми, як звично, всі нівеліри. І звертаємо увагу на зараз на лінії. Досить якісні, нічим не вступають, навіть, я би сказав, професійним. Крім того, можете звернути увагу, у нас прокручується верхня частина, тому що, наприклад, коли вам треба дещо, щоб не мішала іменно ця частинка, ви можете собі відмітити, зараз ми це побачимо. І зараз ми, кнопочки у нас, ви бачите, тільки легенько нажимаємо. Ось у нас, бачите, дві лінії. І починаємо так. Вертикалка. Ось зараз у нас знову вертикалка. І зверніть увагу на підлогу. Теж воно йде лінія по всьому периметру. Значить, тут 16 ліній. Крім того, є навіть ще така функція мігаюча. Ну, вона може не задіяна в професійних нівелірах. Є, наприклад, така функція, яка досить допомагає у роботах. Але треба відмітити, що навіть і ця функція є в такому звичайному, можна сказати, і побутовому нівелірі. Крім того, якщо вам потрібно працювати по діагоналі, тому що ви коли нахилите, він буде спрацьовувати, зверху у нас кнопочка, зажимаємо, і ви спокійно можете працювати, виставляти плитку під кутом, наприклад, ну, як вам там буде зручно. Лінія просто у нас, як бачите, чудова, тому що ми порівнювали навіть професійний Bosch. Ну, Stark досить робить конкуренцію і таким професійним нівелірам. Скажу вам, просто унікальна ціна на цей нівелір. Роздрібна ціна всього-навсього біля 3000. Ну, я не кажу, і знижки у нас спеціальні для всіх клієнтів, для дилерів. Такого нівеліра ви на ринку просто не знайдете за такою ціною і такої якості. Зараз ми з вами попробуємо працювати пультиком. У нас так, горизонталь, вертикаль. І ось ця кнопочка. Є освітлення, два режими, трошки світліше, трошки ці. І мігаючи, це переключається. Ну що ж, зараз ми перейдемо. Бачите, він виключений повністю. Нажимаємо горизонталку. Появилася одна лінія, два, три. І вертикалка. Пішла. Раз. І пішла. Чудова просто функція. І зараз, наприклад, можете звернути увагу, я зроблю освітлення трошки яркіше, трошки. От зараз воно менше ярке, і у нас трошки мігаючий варіант, і більш яркіший. Незамінима чудова річ. Німецька якість, українська ціна, Stark.